Тракторчики. Кентавр F-ки. 244-ки. SX-ки. Шифер. ДТЗ. 244, 53, 54. Напряму зі зборки. І зразу можуть бути їхати до вас. Без передплати, без завдання. О, там скаутки пилять, бачите. Болгарку треба трошки підрихтувати. Ну таке, робочі моменти, друзі. Хто казав зекономить, купить ящику, повірте, ви не зекономите, краще. Краще, що зберуть трактор професіоналу, що їх збирає по 5 в день. Вот. І вам привеземо прямо додому вже новий, тестований, обкатаний, який вже буде готовий до роботи без якихось косяків, перевірений 10 тисяч разів. Укомплектований всім, як положено. Вот. І так буде сама низька ціна, тому що ми їх збираємо, ми їх завозимо, ми їх відвозимо зразу. Тобто ви не площадка, поняв? Ми не площадка. То тут напряму, ось з Китаю приходить сюди ящик, тут збирається і їде. От. Саме буде вигідніша умова. От. І буде техніка вже 100% перевірена, підготовлена, залита, заправлена, всім все от і до. З документами, з гарантіями, з сертифікатами, з усім повністю. От. Є, бачите, і трьохцвіндрові, є такі шифінги, от. І ДТЗ-шки, все популярні. Всі популярні трактори сучасні є. Є і маленькі такі на ременному приводі. От. Вон скаут опиляють. Ось ці шифен зараз буду збиратись. Ось сьогодні ранком стояв тут ящик тих шифенгів. Один на другому. Вон вже хлопці склали за півдня. Тупо за півдня склали такого трактора. От. Тому якість все буде на рівні. Ось. Також такі маленькі кентаврики. 160-ки, самі дешеві на сьогодні. От такі 16 коней на ремнях. А от. Коротше, є різна техніка від 2000 і до скільки у вас хватить відповідних грошей, скільки вам треба коня. На 50, є на 80, на 130 і так далі. Тому звертайтесь.